Києві 16-та, у Криму час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Вівторок, 19 грудня. В студії Софія Бляєва. Вітаю вас. Судний день у Криму триває. Другу добу окупаційний суд анексованого півострова розглядає справи щодо учасників одиночних пікетів, переважно кримських татар. Перші ухвали винесли у Джанкої. Ремзі Кутузова, Айдера Закір'яєва і Абляміта Зіядінова, підконтрольна Кремлю Феміда, визнала винними у порушенні адмінкодексу. Те, що вони взяли участь в одиночних пікетах 14 жовтня проти свавілля силовиків, окупанти розцінили як участь у масових заходах і покарали їх штрафами. Суми по кожному з учасників різні – від 10 до 15 тисяч рублів. Однак кримські татари винними себе не вважають, планують оскаржувати рішення. Не пустили свидетелей, не было удовлетворено практически ни одно наше ходатайство. И вообще не было состава преступления, да, и сам приговор, он не обоснован. Я считаю себя невиновным. В дальнейшем мы будем обжаловать это решение, то есть подавать апелляцию. Підсумкова сума штрафів, виписана кримським татарам по всьому півострову за участь в одиночних пікетах, склала понад 675 тисяч рублів. І це ще не остаточна сума. Київська правозахисна організація «Кримсос» почала збір коштів на допомогу оштрафованим кримчанам. Акцію солідарності з учасниками кримських одиночних пікетів напередодні провели в Санкт-Петербурзі і Москві. На такі ж пікети росіяни вийшли в рамках щомісячної стратегії 18, повідомила активістка акції Віра Лаврешина. Люди тримали в руках плакати з закликами звільнити політв'язнів. Безстрокову акцію «Стратегія 18» активісти Санкт-Петербурга і Москви проводять щомісяця 18 числа на честь Дня депортації кримських татар 18 травня 1944 року. Стремятся дискредитировать крымско-татарский народ как экстремистов и террористов. И мы выражаем свою солидарность крымским татарам, и мы уверены, что они победят в этой борьбе. Окупаційний суд Криму почав розгляд апеляційної скарги фігурантів так званої справи Бахчисарайської шістки Хізбут Тахрір. Сьогодні розглядають апеляцію трьох – Марлена Асанова, Сервера Закір'яєва і Ернеса Аметова. 5 грудня окупанти продовжили їм арешт до 9 березня. Сьогоднішнє засідання нетрадиційно відбувається у відкритому режимі. До зали суду запустили усіх бажаючих. Бахчисарайців затримали 11 жовтня 2017 року під час масових обшуків у будинках кримських татар. Тоді 5 звинуватили в участі в терористичній діяльності. Ще одного, а саме Сулеймана Асанова, власника кафе «Салачик», в організації осередку Хізбут Тахрір, забороненої у Росії організації. 12 жовтня Київський районний суд Сімферополя обрав запобіжний захід для них у вигляді 2 місяців арешту. Ми слідкуємо за перебігом подій щодо суду і подробиці розкажемо у наступних випусках. Генасамблея ООН сьогодні проголосує за резолюцію, що закликає припинити порушення прав людини в окупованому Криму. Проект документа погодили понад місяць тому, 14 листопада, в Нью-Йорку на засіданні 3-го комітету Генеральної асамблеї. У документі міститься вимога до Росії виконати рекомендації Міжнародного суду ООН про скасування заборони меджлісу в Криму, забезпечення навчання українською і кримсько-татарською мовами. Лідери кримських татар запевняють, резолюція в першу чергу враховує вимоги кримських татар на окупованому півострові. Представники меджлісу брали активну участь в розробці проєкту документу і певні, міжнародна громадськість підтримує людей, які зараз перебувають в окупації. Каждая вот эта резолюция, она имеет очень большое значение. Чем больше будет принято таких резолюций, тем меньше будет голосов о необходимости снятия санкций с агрессора. А эти санкции, я думаю, в конечном счете приведут к деоккупации Крыма. Ця резолюція, вона допоможе посилити додатковий тиск на виконання, зокрема Росією, тих зобов'язань, як виконання запобіжних заходів, які вже Україна виграла в
в процесі розгляду справи як зобов'язання відновити діяльність Меджлісу і інших органів інституцій кримської татари, також повернення української мови в освітні навчальні заклади на території Криму. Новолуганське, що на Донеччині, оговтується після вчорашніх обстрілів градами. Зараз повідомляють в штабі АТО, бойовики притихли. Водночас ніч місцеві мешканці провели в укриттях. Напередодні близько 17-ї годині проросійські найманці з окупованої Горлівки здійснили обстріл житлових кварталів Новолуганського. Військові кажуть, було випущено кілька пакетів реактивних снарядів, в кожному з них по 40 боєприпасів. У результаті 8 цивільних громадян поранено. Одна жінка досі в реанімації. Ушпиталено також дитину 6 років. Сьогодні в Новолуганському розгорнуто гуманітарний штаб, працюють групи саперів та поліція. Внаслідок вчорашніх обстрілів постраждало більше 50 будинків. На превеликий жаль, маємо 8 осіб, які отримали поранення під час проведення обстрілу. Розгорнуту роботу оперативного штабу, оголошено надзвичайну ситуацію, визначені відповідні завдання по напрямках служб. На охороні публічної безпеки сьогодні 40 працівників поліції, оглядає місце події, забезпечує охорону публічної безпеки, обстановка контрольована. Росія та Китай розкритикували нову стратегію нацбезпеки президента США. Напередодні Дональд Трамп назвав ці дві країни суперниками Вашингтона, які намагаються підірвати владу та інтереси США. Міністерство закордонних справ Китаю закликало Вашингтон відмовитись від так званого менталітету холодної війни. В Росії заяву Трампа прокоментував речник Владимира Путіна Дмитрій Пісков. Ми не дозволимо негнучким ідеологіям ставати на шляху миру. Ми будемо домагатися втілення того бачення, яке ми просуваємо останній рік. Це потужні сильні країни, які поважають своїх громадян, і інші країни. Ми хочемо такого майбутнього для цього світу, і ми домагаємося цього і в Америці. Налицо такой имперский характер документа, налицо нежелание отказываться от однополярного мира, причем настойчивое нежелание, неприятие многополярного мира. Безусловно, мы не можем согласиться с таким отношением к нашей стране, как к угрозе для безопасности США. Суд відклав апеляцію соратника Міхеїла Саакашвілі Северіона Дангадзе на кінець грудня. Апеляційний суд мав розглянути апеляцію сторони захисту, яка не згодна з арештом Дангадзе. Засідання перенесли на 28 грудня, бо Печерський райсуд столиці не передав матеріали справи. Северіона Дангадзе затримали 6 грудня на 2 місяці без права внесення застави. Соратника лідера Руху нових сил підозрюють у державній зраді і співпраці з членами злочинного угруповання. Генпрокуратура називає Северіона Дангадзе посередником між Міхеїлом Саакашвілі і українським бізнесменом-втікачем Сергієм Курченко в домовленостях про фінансування акцій протесту у Києві. Підтримати свого союзника прийшов особисто Міхеїл Саакашвілі у суд. Апеляційного суду міста Києва матеріали справи не надійшли. Це є підставою для зняття з розгляду цієї справи, оскільки без матеріалів справи неможливо розпочати розгляд апеляційної скарги. Я не знаю, абсолютно не понимаю, в чем меня обвиняют, какие деньги при мне находились, какие деньги меня инкриминируют. Аудио я слышал, да. Оно вырезано из 20, наверное, 30 разных вариантов. То, что я слышал, я готов к любой экспертизе. То, что сегодня в суд принесли, и то, что сегодня они специально создали историю с документами, это не связано с конкретным человеком Северионом. Это все связано со свистопляской вокруг меня. В пятницу они хотят суд надо мной с целью получения домашнего ареста. И параллельно они ведут переговоры с властями Грузии о моей экстрадиции.
До прибирання снігу у Києві залучили військових. Про це повідомляють в Київміськдержадміністрації. Там кажуть, лише завчора у Києві випала третина від місячної норми снігу. Щоб його прибрати, задіяно понад 600 одиниць спецтехніки. Стало відомо також, що з 10 ранку сьогодні в столицю вже пускають вантажівки. Вчора в'їзд їм заборонили. Через скупчення фур біля в'їздів у Київ з Житомирської та Одеської трас виникли багатокілометрові затори. Загалом же по країні після снігопадів 150 населених пунктів залишилися без світла. Через перемети затори утворилися на трасах у Вінницькій, Черкаській, Київській, Житомирській областях та на Закарпатті. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Залишайтеся з АТR.